Петро Порошенко взяв участь у флешмобі до другої річниці отримання безвізу. Кілька сотень українців зібралися на новому пішохідному мосту у столиці, прихопивши із собою свою біометрику і прапори Євросоюзу. Із закликом Україна має повернутися у родину європейських народів і отримати повноправне членство в ЄС та НАТО. Безвіз – це не про перетин кордону, не про те, що нема черг у візові центри. Не про те, що українців більше ніхто не принижує вимогою візи. Безвіз – це абсолютно про інше. Безвіз – про те, що нашою спільною командою, мільйонами українців, ми нарешті припинили таку шкідливу для України багатовекторність. З днем українського безвізу, Європа! І слава Україні!